8 грудня Ущорнянська та Тересвянська громади отримали на свій баланс 2 пожежні автомобілі. Ця допомога істотно покращить роботу рятувальників. Даний автомобіль, хотів би зазначити те, що автомобіль є один із самих сучасних в даний момент. Автомобіль має велику кількість води, тобто він має 5 тонн води, бочка розташована в ньому. Автомобіль є дуже швидкий, даний автомобіль має дуже хороший технічний стан. Ми цей автомобіль, хотів би вам сказати, чекали вже більше. Громада наша Тересвянська більше 10 років даний автомобіль. Довгоочікувані авто для працівників ДСНС, Вущ-Чорній та пожежна машина для рятувальників в Тересві вдалося отримати завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки. Я думаю, що це для громади велике досягнення, великий успіх, так як в даний момент ми будемо мати 2 такі хороші автомобілі. І, звісно, я ще раз хотів би дуже подякувати Василю Васильовичу Петьовці за те, що ми неодноразово зверталися, просили про допомогу, неодноразово людина нам проявляла таку допомогу. І в бойовому складі він нам допомагав теж. Ну, і Роман Васильович Гудак не забуває за нас, допомагає. Станція ДСНС Вущ-Чорній знаходиться у гірській місцевості, тому сучасний укомплектований автомобіль тут був просто необхідний. Дуже необхідний був нам даний автомобіль, дуже потужний, сучасний, який виконує дуже багато функцій в нашій гірській місцевості, де тяжко добратися десь до даного населеного пункту іменно у зимовий період. А так з таким автомобілем можеш казати на «ти». Пожежна станція, що знаходиться у Тересві, обслуговує всю громаду, а також декілька населених пунктів Бедевлянської територіальної громади. Так як ми виїжджаємо і на другі громади, на Бедевлянську громаду, на Тячівську громаду також виїжджаємо. Він є більш швидкий, сучасний нашого ЗИЛа. В нас є ще один бойовий автомобіль, це ЗИЛ-131. ЗИЛ теж хороший автомобіль в плані чого? То є автомобіль пожежно-лісовий. Більшість моментів ми виїжджаємо на дальні такі дороги. Допомогу, що отримала громада, стала значимою для всіх жителів, адже очікували техніку тут близько 10 років. Отримана одиниця техніки, по-перше, дозволить нашій місцевій пожежній охороні реагувати ефективніше. Відповідно, сподіваюся, що покращиться і безпека в цілому мешканців громад, їхнього майна. Тому це для нас важливо, що з ними пріоритетів громади. І вдалося вирішити цю проблему спільними зусиллями з народним депутатом України Василем Васильовичем Петьовкою і начальником головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Романом Васильовичем Гудаком. З новим обладнанням робота ДСНСників та пожежників громад суттєво полегшиться, а працювати стане легше та комфортніше.